Син задушив рідну матір, а потім не зміг приховати слідів свого злочину. Чоловік настільки упав у відчай, що просто пішов і зізнався в усьому сусідам, а ті викликали правоохоронців. Із матір'ю 44-річний чоловік жив уже кілька років. Пішов з родини, не працював та часто заглядав у чарку. Через це із матір'ю стосунки складались кепсько. Родичі часто сварилися. Остання із таких сварок закінчилась фатально. Я слухав. Часа в 3 ночі 21 числа. Ви спиртне употребляли? Так. Да. Много випили? Ну, грам 400. Спочатку чоловік надумав приховати сліди злочину. Він затягнув тіло вбитої матері до ванної кімнати, щоб інсценувати нещасний випадок. Потім передумав і вирішив спалити усю квартиру. Увімкнув газову плиту та спробував підпалити килим. А коли цього не вийшло, вийшов із квартири та у відчаї розповів про все сусідам. Ті викликали поліцію. Фактично зазначену особу було затримано на місці події та затримано в порядку статті 208 КПК України. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, умисне вбивство, за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років. Наразі за фактом убивства тривають слідчі дії, а винуватця тримають під вартою.